Сьогодні ми проводили День добра. На ньому були представлені наші малюнки, які ми малюємо разом із сином Максимом. Термін нашого малювання вже понад 3 років. Ми намалювали більше 500 робіт. Ну і це всі, які на сьогоднішній день є, всі були сьогодні представлені на виставці. Малюємо ми разом, це не є дитини в самі роботи. Я завжди вожу його руку. Це щоб ні в кого не було ніяких сумнівів відносно того, що дитина в 4 роки до 6 дБ так малювати не може. Мета сьогоднішньої виставки – це привернути увагу до того, що ми, батьки особливих дітей, будуємо центр по терапії, і нам потрібні кошти, великі кошти, для того, щоб його закінчити. На сьогоднішній день приблизна сума для завершення робіт – це орієнтовно 1 000 000 гривень. Можливо, менше трошки, можливо, трошки більше. Ми вже почали ремонтні роботи на курівниках, які ми придбали, тривають. Але грошей нам все-таки не вистачає, ми змушені постійно ці гроші десь збирати. Зібрали ми сьогодні 6 тисяч гривень, але малюнки ще не продані. Виставка якби тут триватиме ще 2 тижні. Ну, маємо надію, що ще, можливо, якісь гроші нам вдасться придбати. Ми і також до цієї виставки доєднаються батьки інших особливих дітей, що все, що залишиться, все, що ми створимо, поїде за кордон. Можливо, там нам вдасться також трошечки зібрати гроші для нашого центру іпотерапії. Чому нам важлива іпотерапія? Взагалі, для чого вона нам? Ну, по-перше, це спілкування з тваринами. Це завжди добре. По-друге, дитина, ну, як не крути, сидіти на конику, хочеш, не хочеш, ти просто змушений тримати спину. Інакше ти їхати просто не будеш. А для дитини з ДЦП, в якої спина ослаблена або навпаки спазмована, навчитися тримати спину правильно, в правильному положенні – це дуже важливо. І ми просто бачили прогрес від цих занять, тому нам дуже важливо відновити саме іпотерапію і продовжувати далі займатися.